Знаєте, про наступну гривню мені вже навіть якось незручно говорити у контексті її діянь, від яких матюкатись хочеться. Чесне слово, от давно не бачив, щоб людина з такою наполегливістю, більше того, навіть упертістю, систематично наступала на ті ж самі граблі. Я, коли зараз чую слово «Іваничі», десь усередині відлунням віддає. Ліда, Ліда, Боже, Боже! Бо ж без згадок про нинішню головиху селища і про самі Іваничі останнім часом не дуже говорять. А от Лідія Михайлівна Томашевська, ну, справжній ньюсмейкер. Можливо, комусь у ті часті згадки про екс-соратницю, все ще легітимного професора в екзилі, нагадують заказуху і свідоме Мочилову. То скажу чесно, ніякої заказухи немає. З приводу Мочилова. Тут от на що заслужили, те і отримуйте. От відверто, заборонити благодійний ярмарок для ЗСУ під час війни – це нормально? Про це не треба було говорити? Наполягати на збереженні пам'ятників тоталітарних символів Совєтщини у селищі, коли з пропагандою общого прошлого нелюди вбивають українських громадян – це сприймати як належне і мовчати в ганчірочку? Та якось не виходить. Як, власне, і з наступним інфоприводом. Виявляється, пані Лідія після повномасштабного вторгнення не лише не сприяє, а й систематично вставляє палиці у колеса волонтерам. Тут можна пригадати відмову надати місце для виготовлення сухих супів іваничівським волонтеркам. Кажуть, продукти збирають усім миром і за допомогою до влади не звертались. Попросили якесь пусте приміщення з підведеними комунікаціями на час діяльності. Кажуть, таких приміщень пусток в Іваничах море. У селищної голови ж відмовили, мотивуючи якраз відсутністю таких приміщень. Ну ок, впорались без неї. Але найбільше мене тригернуло інше. Виявляється, Лідія Михайлівна одразу після початку повномасштабного вторгнення оголосила збір усього потрібного для наших військових. Місцеві відгукнулись на клич Томашевської, почистили власні підвали, поскуповували все, що могли у місцевих магазинах і понаносили купу речей та продуктів. І що думаєте, Лідія Михайлівна віддала все це на потреби військових? Ліда, Ліда, Боже, Боже! Хрін там. Вона все це оголосила стратегічним резервом селища і зачинила під ключ. Коли ж волонтерки спробували поговорити з головихою і забрати принаймні теплі шкарпетки, про що до слова якраз просили солдати, вона не відповідала, а у приміщення ради їх просто не пустили. До речі, доля речей і на цей день невідома. А от продукти після того, як полежали 2 місяці невідомо де, пані Томашевська поблажливо передала волонтерам. Щоправда, технологіями, як робити супи та борщі з уже гнилих буряків, цибулі, моркви та картоплі, Лідія Михайлівна не поділилась. І якщо з речами справді ще розбиратись треба, то з продуктами чистісінький саботаж. Допомоги фронту маємо. І за це вже має бути юридична відповідальність, бо я так бачу, що мої намагання достукатись до свідомості пані Томашевської, принаймні поки, абсолютно безрезультатні. Може, правоохоронним органам вдасться то зробити краще? Дуже хочеться вірити і трошки матюкатись. Хочете, щоб про таких персонажів знали якомога більше людей? Підпишіться на YouTube-канал 12-го просто зараз. А під цим відео влупаште вподобайку, як мінімум поставте плюсик у коментарях і поширте відео, благословляючи у світ широкий. Наперед, дякую.